Це для порятунку поранених бійців. Від початку Великої війни понад 1000 важкопоранених військовослужбовців лікуються у 12 державах. На Прикарпатті приватний шпиталь уже близько року працює на волонтерських засадах. Медики-самотужки шукають кошти на реабілітацію фронтовиків, адже направити усіх поранених та травмованих на лікування за кордон змоги немає, стверджують медики. Військовослужбовець Сергій отримав поранення під Бахмутом. Каже, його лікувальний процес був складним і тривав в декількох шпиталях. Бой був. Я якраз стріляв, і останні пулі йшли в небо. Я взрива не чув, не бачив. Такий удар отримав, мене на спину кинув. Відповз назад, мене перев'язали, а потім 4 години витягували на точку евакуації. Згодом бійця доправили до одного з госпіталів Івано-Франківська. Йому зашили рану, але відновити рухомість ноги одразу не змогли. Ану, порухайте мені ножки. Оксана Мироненко – лікарка-травмологиня. Разом із родиною евакуювалася з Київщини. Відтоді медичка першого добровольчого хірургічного шпиталю. Саме вона прооперувала Сергія. За тиждень армієць зміг поворушити ступнею. У мене великий досвід спілкування поранених людей, людей, які вимушено переїхали, і їхати за кордон дуже добре, особливо безплатно, але кожному пацієнту, який отримав травму, якому потрібно лікування, крім хорошої медицини, потрібна ще і психологічна підтримка. А отримувати її від іноземців іноземною мовою дуже складно. У хірургічному відділенні приватного шпиталю армійців лікують впродовж 10 місяців. Його пацієнти – понад сотню військових. Та головне – тут їм проводять якісну медико-психологічну реабілітацію. Камерність цього місця дає їм можливість спілкуватися між собою, спілкуватися з персоналом. Коли психолог організовує нам поїздки, і ми там поїхали в гори, поїхали у Львів, поїхали, пішли в театр, пішли в кінотеатр. Я думаю, що дуже мало де, власне, пацієнт після тих жахів, які він бачив там, може попасти в місце, де він може відновитися повністю, не тільки фізично. Клініка всім травмованим надає безкоштовну медичну допомогу. Лікувальну установу фінансово підтримують волонтерські організації та іноземні меценати. Роботу лікарям оплачують лише, коли знаходять відповідні кошти. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.